У селі Оздів Баратинської громади вакцинують від сказу домашніх тварин та худобу. Ну ось один кіт, два. Один кіт, а собака четверо. Злая собака. Ніна Подольчук вперше робить щеплення коту і собакам. Не було такого чути, що був десь сказ якийсь у нас тут, чи що, то не вакцинувалися. Ну а зараз треба, кажуть. Хороша, хороша. В селі, розповідає місцевий житель Іван Рудецький, він часто бачить, як бігають лисиці. Боїмося, щоб не захворіли наші тварини, теж треба прокололи. Їх всі прокололи в селі. Ми ж не знаємо, звідки воно взялося. У нас тут лисів багато на березі живе. Бігає, може, де щось і занесли ті лиси. У господарстві Тетяни Харчук щеплення від сказу зробили трьом котам і двом псам. Жінка каже, хоче вберегти від хвороби їх і членів своєї родини. Безповоротний процес як для людей, так і для тварин, що аби тільки заразилася і вже все, смерть і все. І ми переживаємо за своїх, тож ми їх приручили, то мусимо за ними дивитися. А ми їх глядимо нормально. Цього дня в Оздові записалися на вакцинацію тварин господарі двох десятків обійць, розповів ветеринарний лікар Петро Андрусик. Щеплення від грудня зробив трьом сотням котів і собак. Сказ каже, смертельно небезпечна хвороба. Після щеплення тварина буде захищена від неї на рік. Особливо треба породистих прививати, породистих собак. Ну, вони більш такі делікатні, вони, бо ці такі дворнячки, то вони більш такі стойчі, вони бікають. Ветеринари обходять кожне домогосподарство після спалаху сказу на фермі у сусідньому селі Ратнів у грудні минулого року. Староста Гіркополонківського старостинського округу Вадим Веремчук говорить, окрім тварин, вакцинували понад півсотні людей. Далі сказ не поширювався, тому що вчасно були прийняті міри, як зі сторони приватного господарства, ветеринарної служби, сільської ради, і більше поширення ніде не пішло. Багато хто з людей, звичайно, що відмовлявся від вакцинації, тому що мотивуючи це тим, що тварини перебувають або подвір'я огороджене, або тварини перебувають в вольєрах. Так що я думаю, що сьогодні ми вже завершимо цю вакцинацію. За місяць, каже староста, вакцинували тварин орієнтовно на сотні подвір'їв в Ратневі та Оздові. Все. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.